Ось так виглядає центральний парк міста Апостолове. Площею майже у 4 гектара. Ця рекреаційна зона давно потребувала оновлення та благоустрою. Та на це у громади немає коштів. Допомогти взявся народний депутат Дмитро Шпенов. З 2020 року у порівнянні з 2017-2018 роком дохідна частина бюджетів територіальних громад, вона є значно скороченою. І ми дякуємо Дмитру Юрійовичу, народному депутатові, що він перебуває у постійному діалозі із Криворізькою районною радою, і з територіальними громадами свого округу, і на рівні уряду намагається вирішити цю ситуацію щодо збільшення надходжень до бюджетів громад. Але допоки ця ситуація не вирішена, відповідно, територіальні громади зосереджені, фінансово зосереджені на вирішенні першочергових проблем своїх регіонів. Дякуючи Дмитру Юрійовичу, він спромігся виділенню з державного бюджету субвенції, яка дозволяє всебічно розвивати територіальні громади. У Криворізькому районі субвенції від держави потребують ціла низка соціальних програм. Багато занедбаних територій прагнуть привести до ладу, зокрема, облаштувати зону відпочинку. Загалом на цей рік у керівництва райради багато планів. Це є і перша частина реконструкції центрального парку міста Апостолове, який ми щойно пройшли, подивилися, і міні-футбольного поля у Софіївці, і будівництво водогонів, і будівництво огорожі навколо школи у Невитрудовій, і ще безліч проєктів, які вже заплановано реалізувати. І саме головне – те, що саме ці проекти подавали безпосередньо територіальні громади. Більшість цих проєктів заплановано реалізувати протягом 2021 року, і лише один з проєктів, це реконструкція центрального парку в місті Апостолове, буде реалізовано за плином декількох років. Валерій Кожухар, Валерія Косигіна. Цей день.